Духа Святого Твоего, приди, мы Тебя чакаем, приди, как я нового дня свято, причем приди, нехай будет радость Духа Святого Твоего. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил воду, якой мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли в сакраменте хросту. Подожди. Вот твоя вода. Это можно. Всемогутний вічний Боже, Ти пожадав, каб праз воду, яка з'являється кривицею життя і служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані у Твій день, Пане, обновил нас животворчою кривицю Твоєї ласки і оборони нас от усякого зла, якое погрожає душі і тілу, щоб ми змогли з чистим серцем наблизитися до Тебе і отримати Твоє збавлення. Раз Христа, Пана нашего. Аминь, да, пока какая-то водичка есть. Вот у тебя такая водичка. Это такая твоя водичка. Эту водичку надо пить. Так. Можно пить. И я буду пить. А твою можно попить? Можно. Только из вкусненькую. Вкусненькую. Нехай всемогутний Бог очистить нас от грехов и праз эту евхаристичную ахвяру учинить нас годными брать удел в небесной гостине Его благодарства. Слава на высшее Богу! А на земле покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деяния и хвалы Твоей. Пане Боже, Богородице, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Ранку Божий, Сыне Отца, Яки веришь на всякие грехи свету, змилуйся над нами. Яки веришь на всякие грехи свету, прими молитвы наши. Яки сядешь правослужайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только
Молимся. Усемогутный вечный Боже, после хрещения в Иордане Ты урочисто обвестил, что Христос, на якого зышел Дух Святый, это Сын Твой умилованный. Дай просим, как усыновленные Тобою и огроженные с воды и Духа Святого, завсёды жили мы в Твоей любови, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владари в едности Духа Святого, Бог правду Тебя и вечный. Аминь. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Ось слуга мой, якого я тримаю, вибранник мой, якого уподобала душа моя. Я спаслав духа своего на его, и он принесе народам правосудие. Не будет кричать и не будет скрикать на улице, не будет чутно голосу его. И он не сломит надобной тростины и не погасит тлеющего кнопки. Для правды принеси он правосудие. Не ослабнет и не надломится, покуль не установит правосудие на земле. И наказывал я волных чакают островы. Я, Пан, покликал тебе о справедливости, и взял тебя за руку, и сформовал тебе, и учинил заповедным для людей, святом для народов, как ты открыл очи слепым, из вязницы вывел уголовных, с дома изневоленных тых, кто живет в темре». Это Слово Божие. Девочки такой красивой. Благословляет свой народ спокоен. Благословляет свой народ спокоен. Отдайте Пану, Сыны Божия, отдайте Пану хвалу, и славьте Его могутность. Отдайте хвалу имени Его, у святыни прославляйте Пана. Пан благословляет свой народ спокоен. Голос Пана, Пан над водами великими, голос Пана мощный, голос Пана полный величия. Пан благословляет свой народ спокоен. Звучал Бог величий, и в кожній святині Його найкраща хвала. Пан пробивав над потопом, Пан, як владар, тривать буде вічно. Пан благословляє свой народ спокоен. Читание книги Деял Апостолов. В тые дни Петр, открывши свои устны, сказал: «За правдой разумею, что Бог не зважає на особу, але у кожному народі милує йому той, хто боїться Його і поступає справедливо. И Он послал свое слово сынам Израиля, обвящаючи спокой про Иисуса Христа. И Он есть Паном усіх. Вы ведаете, что отбывается во всей Юдее, починаючи от Галилеи, после Хросту, який обвестил я. Ведаете, як Бог помазав Духом Святим і мocей Єзуса з Назарету, який ходив, робячи добро і оздоровляючи всіх опанованих дьяволом, бо з ним був Бог». Это Слово Божие. Аллилуйя! Я встаю. Аллилуйя! Кстати.
Ісусе, і започав ховаться і цара. Это сын мой милованный, его слухайте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с духом твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Łuki. У той час, калі народ чакаў, і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Христус ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменьчыка на сандалях ягоных. Ён будзе хрысціць вас Духом Святым і агнём». І сталася, калі хрысціў увесь народ, і калі Езус, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы у цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго, і быў голас з неба, які прамовіў: «Ты, сын мой умілаваны, цябе упадабаў я». Это слово Пана. Так. Хто з вас пам'ятає свій особистий хрост? Пан Єзус, напевно, пам'ятав свій особистий хрост. Бо ім'я вже скільки годів дітей, хто з математики такий лепший, скільки він мог иметь годів, коли ім'яв хрост Пан Єзус? Чи один місяць? Може, один тиждень? Або згодно з Святим Писанням, коли було 8 днів, обрезали Пана Єзуса і дали йому ім'я? Ні. Справді ні. Наскільки мог иметь годов? Примерно, более-менее, перед своей наукой. Czyli годов имел? 33, это уже было трошки запоздно. Трошки бы не успел креститься. 30 годов, кто всегда говорит, 30 годов собрали. Более-менее, у крестения мы лечим, что Пан Єзус имел 30 годов, коли его крестили. Мы так само крестили, я имел не целый месяц, докладно 3 тижни. А вы не знаете, коли вас охрестили ваши батьки? Тяжко сказать. Знаю такие особы, которые говорят: «Ось, чекають на хрост, нехай дитя доросте, нехай само вибере, ким може бути, чи католиком, чи православним, чи правостоlikом, или ще може бути, і так далі, і так далі. Ну, это неправда. Чим є хрост, про сьогодні говорить про це Святое Писання. Маю тут у руце один із символів вельми важних хросту. Бо хрост відбувається дякуючи воді, якою свята поливає голову і говорить: «Я тебе хрещу, Зоська, в ім'я Отця і Сина і Духа Святого». Ось так. Але потім є 3 факти, які називаються наповнення хросту святого. Вас охрестить кожного чоловіка може, любой чоловік, коли це загрожає комусь здоров'ям або смертю, там може доконати хросту даже кожен чоловік, даже невіруючий чоловік, може охрестить віруючого чоловіка, коли він це жадає, у випадку, коли погрожає смерть. Але не може учинити того, що відбувається потім у кожному костелі. Czyli помазування, це є олей такий. І такі олеї, на які ми жаримо, не ведаю, там м'ясо, або щось ще блінчики випікаємо. Але це олей спеціальний, і цим олеєм помазується дитя. Є так зване намащення. І намащується це дитя, на кого? На короля. Кожен з нас отримав таке помазування, і ми сьогодні з'являємося королями у відносинах до Пана Бога. Пан Бог нас помазав, щоб ми були королями, щоб наше життя королівське, яке маємо, вельми добре використовували. Наступний символ хросту – це і є ось щось таке. Це є так зване біле одіння, вельми добре, біле одіння.
якое дзіця прынимае падчас хросту святого. Эта идея мае паказваць, што ад гэтага моманту чалавек мае штосьці беленькае. І гэта беленькае трэба несці так праз жыццё, каб яно заўжды было толькі выключна белае. Бо калі мы не маем гэтага адзення, калі мы не прынялі хрост, то мы нічога не маем, не маем чаго брудзіць. Але мы нічога не маем, чым мы не маем таксама ключа да неба. Каб мы памерлі, уже трэба спадзявацца на Божую милосерднасць, на Божую милосерднасць всякого этого. Але чалавек, который мае хрост і памірае, адразу, калі мае такое беленькае адзенька, ляціць у неба і з'яўляецца анёлам альбо арханёлам. Но забывае валадарства Божае, не абавязкова анёлам і арханёлам, але святымі кімсьці у небе. І яшчэ одна вельмі важная рэч, якая адбываецца падчас хросту, гэта што? Так, ёсць. Вось ёсць она тут. Свечка. Свечка, белая свечка для хросту. Эта белая свечка запаливается от святла, яким ёсць Иисус Христос. А якая свечка у нас у святыні символизирует Иисуса Христа, які горить огнем? Пасхал, вось он тут стоит, такий жовтенький. Повинен быть з воску чистого, але он не з чистого воску. З чистого воску он у нас в каплице, думаю, поплыл бы. У нас великие температуры в каплице, тому я не купляю. Даже этот трошки выгнулся, вот трошки з довешкой и парафины. Але так то есть. Єсус Христос, від якого ми заболяємо, і є цей огонь, який підтримують ваші батьки і хрестні. Доклад говорить, вам батьки і хрестні, довіряється підтримувати це світло. І батьки і хрестні беруть цю свічку і мають не потушити її, але мають той огонек, який хрест дав у вашому серці, розпалити. А свічка лічиться тільки символом того світла, який Бог дає подчас кожного хросту. Подчас кожного хросту. Але найважнейшую речь, якую нам Бог дає подчас нашого хросту, это з'являється те слово, яке ми сьогодні почули на закінчення Євангелії. Бог говорить кожного, кого хрестив: «Ти єсть мой син умилований, у тебе уподобав я». І це слово, брати і сестри, тычаться кожного з нас. Ведаете чому? Бо це вельми важна річ. У школах у Америці була проведена експеримент, що діти, які приходили в школу, у перший клас, і наставники не ведали, що це за діти детально, этим наставникам говорилось, что это дети вельми мудрые, что у вас будет наилепший класс. Наилепший класс это же дети. А те, кто говорил, психологи, не ведали тотально, какие это дети. И ведаете, что наконец года было, что справді наставникам так уговорилось, что это дети самые мудрейшие, какие можно было собрать, что они этих детей под конец первого года доводили до мудрости такой. Тому Иисус Христос, Бог говорит: «Ты есть мой сын умилованный, у тебе уподобав я». И Бог на кожному з нас хоче умовить, что ты для меня человек вельми важный, и что я тебя люблю бескорыстной любовью. Бескорыстной любовью. Не чекай навіть на, как ты отказал на эту любовь. Я тебя и так буду любить такой самой любовью. Антон Фольдес, пианиста, вельми знаний венгерский, у 8 годов, коли не 8 годов, мог беспомилково сыграть, кто знает трошки на музыке, целый концерт Моцарта. Это тяжко учить. Без якоїсь помилки, без якоїсь захтянки. Коли мне 16 годов, этот знаний пианиста имел кризис у житті. Так что души не мог ничего сыграть. Все говорили: все, спалить его талант, немає уже шанс, никаких шанс немає. В этот час приехал до его учень Франца Лишта, так само пианист знаного, так само пианист Эмиль фон Зауэр. И сказал: сыграй для меня 3 кавалки, 3 утворы. Один был Бах, другий был Бетховен, а третий Шуман. Собрався ти молодий чоловік, молодий хлопець, все намагання положив, сыграл снова беспомилково. Коли закончил играть на пианине, подошел Эмиль и поцеловал этого
молодого хлопца у лоб и сказал так: когда я сыграл свой первый концерт, подошел до меня мой наставник Франц Лишта и поцеловал меня так само у лоб. А его, колисти родней, поцеловал еще у лоб Бетховен и сказал так: запам'ятай на все життя гэты поцелуй. Браты и сестры, Бог хочет, как мы запам'ятали на все життя, что мы все тут охрещені, і що він нас кохає завжди одноліково. Чи ми, може, сповідаємося, чи, може, ми не сповідаємося, може, ми затоюємо який-небудь грех, може, ми у житті поводимо вельми дренно, а може, ми лічимося у внимании, що ми вельми святые. Бог і так нас кохає такою самою любов'ю безкорисно. Один з чоловіків, не пам'ятаю, хто докладно сказав, що Бог так мощно нас кохає, что боится, как мы не познали и не знали, як он моцно нас кохає. Чому? Бо коли ми зрозуміємо, яка є любов Пана Бога до нас, то ми будемо хотіти перемінити наше життя, нам буде тяжко кривдити Бога. Вам, дети, коли ви повідаєте, Бог кохає вас так, як кохають вас батьки, добрі батьки, безкорисно. Безкорисно, нічого взамін не чекають. Нічого взамін не чекають. Докладно, це і є любов, що Бог завжди чекає, коли чоловік отгукнется на эту любовь. Али его любовь и так была такая, и будет всегда такая. Целковитая любовь. Затем, браты и сестры, этого я и вам жадаю. Это слово, что ты есть мой сын умилованный, примите их в свою голову и ужите в свое сердце. И поверьте, что быть детем Божьим, любящим детем Божьим, это и есть первый из наиважнейших даров, які чоловік отримав під час хресту святого. Віру в одиного Бога, а й щастя вам. Вашего и вашего, и родимого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего ради народа, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святого светла, Бога соправленного от Бога соправленного, нарожденного, а не скорого, одиносутного Отцу, ради Бога все сжалось. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, выживали Отца за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погоде Писания, и взошел на небо, сядеть праворучайца, и знов прийде в хвале, судить живых и померных, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял раз правду, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения момент, и життя вічного в будущем свете. Амен. Да Ісуса Христа, нашого Збавителя, який з'являється світлом світу, з довіром узнесем наші молитви. Молимся за костел Христовый, как проскрозь, где Он нарожал новых детей Божьих, для життя у Божьей ласцы. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как пошираючи у свете правду Евангелия, помогал людям привести до одиного и правдивого Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за батьков, які жадають похрестити своїх дітей, щоб вони усвідомили відказність за їх релігійне виховання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за христианских миссионеров, как обвещаючи добрую новину, пам'ятали про культурні коштовності того народу, для якого працюють.
Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, как мудро и разважливо користайся сродками массовой информации. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, как мы были удячны Богу за ласки, отмыренные подчас Святого Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за души учителей терпящие, которые наиболее потребуют Божьей милосердности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, який прав прийти Твоего Сына, разгоняешь темру, греху и смерти, выслухай наши молитвы и учени, как перемагаючи зло добром, мы были у свете светками светла, прав Христа, Пана нашего. Молитесь, как мою и вашу офяру принял Бог и терпите вам. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Вовча, прими грехи, дары, які ми приносим на ушанование объявления Твоего виноватого Сына. З ласки Твоей нехай переменится язык офяру Христа, який пожадал змыть грехи свету, який живее и владарит на веки вечные. Аминь. А Пан з вами. И с духом Укору сердце. узносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бог нам и справедливо. Справедливо нам это и справедливо, слушно и избавлено. Как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку, Пане святый Войча, у всемогутный вечный Боже. Ты у цудовных знаках на Иордане обвестил нам таємницю нового хросту. Твой голос прозвучал с неба, как мы поверили, что Твое слово пробываеся до людей. Духом Святым, який зійшов у вигляді голубки, Ты намастил Христа, Твоего слугу аллеем радости, и послал Его обвещать добрую вестку убогим, тому с ангелами и архангелами мы прославляем Тебе на земле, разом с ними ускрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей.
Boża, Ty święty, krynicą wszelakiej świętości, Tobą jedności z усім Kościoła. U pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u Was krosy spaslał na apostołów Ducha Świętego, wraz Chrysta, prosim Ciebie, Wszechmogący Boża. Освети же Ты дары росою Духа Твоего, как они стали для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. I on, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziękował Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, kazując: Wierzycie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, czy podał swoim uczniom, kazując: Wierzycie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita w dziele odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры, обещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Wspominając śmierć i zmysł powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i dzień zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stać przed Tobою i służyć Tobie. Pokornie molę Ciebie, aby wszystkich nas, przymających ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał w jedno. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всем świecie, udoskonalał go w lubowi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i wszystkim duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów i sióstr naszych, які поснули надії на воскрешення і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, анgelами и усими святыми, які спред веку подавалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Przez Chrysta, z Chrystowie u Chryście, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, u jedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, Prazu się jak i wieczny ja. Amen. Syn Boży stał się człowieka, aby mogli stać dziećmi Bożymi. Tam pełny ja wdzięczność śmiertelnie okazać. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися ім'я Твоє, прийди царство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного дай нам сьогодні, и отпусти нам праведные наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, слав нас от всякого злого, дай ласка
вас упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twojego bogactwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вічні, супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Змилуйся над нами, Баран Божий, який береш на себе грехи світу. Змилуйся над нами, Баран Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокой. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягунию. Пане, я не варта, а Ты пройшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Народился нам явился, вся родно чиста Его. Уж малого до другого прославляй Божьему. Славки
Древа, что важнева, на землю сам поступи. Милость Божа поздравила, Сына с неба подарила, кому неведомый. Замуж Божа, школа Божа, все на небо стежкой. Благовела, дитя смела, а не люди для тебя. Грешник злостишко подался, и я все наклонился, родня небо прощавы. Дорогу для Сына Бога собрались короли. Дорогие, золотые, яды дары приятны. Вот дары ты принимаешь, больно сердцем все спасает, нам любви ты приятны. Закралестеемся, над землею сядет, радостную вестку людям обещает. Если родился, Христос народился, небо радость хранится, будем веселиться. Если родился, Христос народился, небо радость променится, будем веселиться. Промень ласки Божий на землю пролился, победа счастья, Богдана родился. Если родился, Христос народился, небо радость променится, будем веселиться. Если родился, Христос народился, небо радость променится, будем веселиться. Сам же не смейся, привітай дитятка, за життя очнися, Беларуси, братка. Если родился, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Если родился, Христос народился, с неба радость променится, будем веселиться. Слушайте, 4. Як прибігли пастухи у Вифлеєм, заспівали пісню, що і ми граєм. Слава на вишенях і спокой на землі. Слава на вишенях і спокой на землі. І з покорой склонялися все йому, отдали пошану Богу нашему.
землі. Ми так само Бога Сина визнаєм, щиро Його любим і Його п'яєм. Слава на вишині, слава на вишині і спокой на землі. Слава на вишині, слава на вишині і спокой на землі. Молимся. Miłosierny Ojcze, podmocowany świętymi darami, pokorna Ciebie prosi, tak wierna słuchajuczy Twojego Syna, my zasłużyli nazywаться dziećmi Bożymi, zaprawdy byli imi, raz Chrysta Pana naszego. Объявы. У нашей парафии тривають колядные ответины. Это передусім молитва и благословление семьям, освячение домов, квартир, а так само махчимость размовы со святаром. Подчас ответин стол повинен быть засланный белым обрусом, на им крыш, свечка, Библия, свечная вода. Записываться можно у святаров за Христы и старейшие особы, и тех, кто может, захочем записываться у тягу дня. У середу 12 студня святая Імша у 19:00 будет отправлена за душу в чистую терпячую, а у четверг 13 студня святая Імша отправлена будет в интенции семьям нашей парафии. Після віраклинку на зимові канікули завтра зачавляється катехеза в нашій парафії. Кожний день у нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса у найсвятейшем сакраменті в інтенції нашої родини. От 14 до 19:00. Дякуємо за керування на будову, за супольную індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання каплиці катехетичної зали, відснеження території вокруг каплиці, а так само тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народів дітей, за добродеїв охирадавців нашої парафії, а так само обновить добродеїв будівництва санктуарія Божої милосердності за нас, доручаючи кожного по особку, обітці Матці Божої Руженцової. Твоєї обороні віддаємося. У наших потребах не покачай молением нашим, выбавляй нас за всё, Анна хвалебная и благословенная, о Мать наша, Городуха наша, Сокровищница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение, нехай оно будет заправдывым поцелунком Пана Бога вас, jako dzieci Bożych, jako dziedzictwo my trwali podczas Chrztu Świętego. Pan z Wami. I ducha Twoim. Niechaj was błogosławia Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w usupokoi Chrysta. Дякуємо вам, Бог, Święty Archaniołe Michale, віражи нас у змаганні, нам оправдаю, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на злобу душ знайдуть по світі. Święty Boże. Святий Божий, святий єсеродний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий єсеродний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий єсеродний,
пожару Твоей заразы, храни нас, Боже, от разумной и неспасенной смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные, Тебе Бога просим, выслухай нас, Боже. 157. Зора засвятила, свету засялила, свету засялила, свету засялился, свету засялился Христос.